Свої встановити, ворогові знешкодити. На Черкащині проходять навчання саперів. Прикордонники з усієї країни на практиці вчаться мінуванню та розмінуванню. Як охоронці кордонів виявляють і знищують вибухівку, бачили мої колеги. Ножок. Наразі їх восьмеро. На лісовій просіці вони шукають та знешкоджують протипіхотні та протитанкові міни. Поки що навчальні. Прикордонники із заходу, півдня та сходу країни 3 тижні відпрацьовують навички саперної роботи в Черкаському Оршанці. В першу чергу розмінування і прикриття своїх позицій через мінування, через якісь інженерні загородження, от якраз для цього ми проводимо ці курси з тими людьми, які в готовності виїхати і виконувати задачі іменно там в бойовій ситуації. Після теоретичних занять військовослужбовці беруться за практику. Для початку показують, як встановлюють міни і розтяжки. Це ми встановлюємо міну ОЗМ-72, або інакше стрибаюча міна. Якщо йде підрив її, то є зірвання розтяжки. Вона вистрибує на висоту від 60 сантиметрів до 1 метра і тоді розривається. Там є приблизно десь 2000 осколків. На встановлення такої міни треновані сапери витрачають 4-5 хвилин. Знешкодити ворожу трохи довше. Кажуть, треба бути обачними, бо поруч із кожною вибухівкою може причаїтись неприємний сюрприз. Вони менш замітні, такі прави вони, по-перше. По-друге, вони виводять, калічать, ступню. Відриває ступню, пальці. Дуже важко їх замітити, ці міни. І вони, як правило, вони десь кидають біля таких, біля можуть кинути біля розтяжок, біля протитанкових мін, де безпосередньо треба працювати. Наприклад, якщо тут міна, тут ложимо цілий пісток, якщо може спрацювати. Натренувавшись на встановленні, сапери-прикордонники беруться за розмінування вибухових пристроїв. Побачити таку небезпеку неозброєним оком майже неможливо. Напоміж приходять міношукачі і максимальна пильність. Зняття там є набагато складніше тим, що ти не знаєш, яку хитрість застосувала та людина, яка встановлювала її. От. Тому що може бути розтяжка на зжаття, на витягання, на пружині може стояти, то значить ми з одного боку її знімемо, з іншого може боку бути граната, яка автоматично спрацює і піде підрив. По закінченні навчань військовослужбовці отримають спеціальні свідоцтва і застосовуватимуть знання у своїх підрозділах. Планують залучати їх і до розмінування звільнених міст Донбасу. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, Віка Новини.